Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Мозріс, експерт з продукції компанії «Джерелія». І ми сьогодні продовжимо знайомитися з серією Skin Lab Essence. Це наша вже третя зустріч. І сьогодні ми поговоримо про так звану кремову групу. Так? Денний крем, нічний крем-маска і крем-маска для шкіри навколо очей. Серія Skin Lab Essence – жива вода для твоєї шкіри. Так? І перший – це в нас, звичайно, денний крем, екстразволожуючий крем з серамідами SPF 30. SPF 30, тобто він має у своєму складі комплексні ультрафіолетові фільтри. Ми про них вже говорили, вони в усіх трьох наших денних кремах з лінійок всіх серії Skin Lab. Це Ювенол А плюс Б. І Тінасор М. Обидва креми, обидва ці ультрафіолетові фільтри виробництва концерну БАС в Німеччина, які захищають і від променів спектру А, від променів спектру Б і від сінього світла. Так, тобто там весь спектр покритий. Крім цього, я не буду навіть казати про там олії і так далі. Є основні компоненти, основні зірки. Це гідрогенаклапарін, який проходить червоною лінією через усі усі засоби цієї лінійки. Це кемідерм вебіжиталь, який теж проходить. Ми про них говорили при самій першій нашій зустрічі. А крім цього, тут у складі денного крему є ще пантенол, трегалоза, бетаїн для заспокоєння, молочна кислота також для зволоження, але є ще така особлива зірка – комплекс Active Ceramide. Так? І що про компонент скажу далі. Так? Що робить цей крем? Ну, по-перше, за рахунок комплексу сучасних фотостабільних ультрафіолетових фільтрів він чудово запобігає фотостарінню, дає захист від ультрафіолетових променів та запобігає появі ультрафіолетової індукованої гіперпігментації, тобто захищає від появи пігментних плям. Дарує тривалий зволожуючий ефект, дає наповнення шкіри, тонус шкіри. І що головне, там входить комплекс цей церамідів, дуже сучасний, комплексний, що допомагає відновити в першу чергу бар'єрну функцію шкіри. Ми вже неодноразово говорили, що яка основна перевага Skin Lab Essence. Ми говорили про те, що зволожуючих серій багато, але поки інші просто зволожують, ми позбавляємо шкіру від проблеми зневоднена шкіра. Так? Це основна така перевага нашої цієї серії. Чудово покращує колір обличчя, заспокоює подразнення і пом'якшує шкіру. І що, але що я вам одразу хочу сказати? Бо виявилося, що це не настільки зрозуміло, так? Крем містить SPF 30. Коли ви виходите на вулицю, особливо зараз в період високої сонячної активності, наносьте цей крем достатньо щільно, достатньо рясно, щоб він виконував свої функції. Тобто ми всі розуміємо, коли наносимо сонцезахисний просто крем, що його потрібно нанести достатньо велику кількість. Але не завжди переносимо це на доглядовий денний крем з захистом SPF 30, тобто щоб він виконував саме цей заявлений SPF 30, наносимо його перед виходом на вулицю достатньо таким щільним шаром. Так? Далі, що хочу сказати. Що стосується зіркових компонентів, да, ми говорили, що гідрогенаклапарін і кемідерм вегеталь, це ми про них говорили, вони проходять через всю серію, говорили на самому першому вебінарі. У складі денного крему
Є, ну, такий зірковий дійсно теж компонент, це Аєктів Церамік. Виробництво Біоалкемія Сполучені Штати Америки. Це цілий комплекс церамідів, а цераміди є основним компонентом рогового шару епідермісу людини, тобто нашого захисного бар'єру. І цей комплекс церамідів, звичайно, допомагає відновити цю бар'єрну функцію шкіри. Відновлена бар'єрна функція шкіри не дає оцей випаровування шкіри, да, цей трансепідермальний потері влаги. Покращує гідратацію, покращує збороження шкіри, допомагає підтримувати цей бар'єр не тільки від втрати вологи, але і від алергенів, і від мікроорганізмів. Тобто він захисний бар'єр, то він її захищає дуже добре. І за рахунок цього також підвищується м'якість шкіри, блиск здоровий цієї шкіри, тобто вона добре відбиває, да, роговий слив, роговий шар здоровий, він добре відбиває світло. І текстуру шкіри, і ми це бачимо одразу після нанесення. Так? Тобто чудовий компонент просто. Так? Тобто про денний крем, да, захищає, відновлює бар'єр, добре зволожує, заспокоює, пом'якшує і так далі. І в чому ще перевага, да, наших цих кремів? Багато, багато денних кремів зволожує, багато взагалі зволожуючих, да, кремів, вони їх іноді не вистачає взимку. Да? Вони добре в літній період, але не дуже добре не вистачає їх взимку. Тут за рахунок того, що все дуже добре продумано, за рахунок того, що ми відновлюємо цю бар'єрну функцію, ця серія, бо вона буде дуже комфортною взимку. Тобто ця серія, вона призначена для використання у будь-який сезон. Чудово буде працювати, так? І наступний засіб у нас, це де про денний крем ми поговорили. Тепер наступний, дещо незвичайний засіб, дещо незвичайний продукт. Це колаген-стимулююча нічна крем-маска і з колагеном, тобто вона і колаген-стимулююча, і сама містить колаген. Це засіб, по суті, два в одному. Тобто ви кожний день, щоденно, ввечері, в дуже невеличкій кількості наносите цей крем. В дуже невеличкій кількості це все одно кожен під себе. Бо люди з дуже сухою шкірою їм все одно знадобиться більш щільно нанести. Але ви наносите, ну так, як наносите свій нічний крем. Я так, як звикли, в тій кількості, як звикли. А приблизно два рази на тиждень, один раз на тиждень, два рази на тиждень, кому як, наносимо його таким таким шаром, так, як звикли наносити кремові маски. Наносимо. 10-15 хвилин тримаємо і потім не змиваємо, а залишки промикаємо бумажною паперовою салфеткою косметичною, так? І більше нічого не наносимо. Тобто прибрали і все, так? Більш дасть такий ефект саме як маска. Тобто ми в одному продукті, да, маємо і крем, і кремову маску. Також є такий наквапарин, як і в усіх. Ні, трошечки назад. Дякую. Також кемідерм, але тут ми ще маємо колаген гідролізований, маємо ми тут ще бакучіол і маємо ще екстракт центели азійської, так? І їх, що стосується цього засобу, далі. Я про компоненти зараз теж скажу. На ламелярній емульсії, тобто до максимально схожої до нашої шкіри, да? Нашого якраз водно до нашої шкіри. І вона підходить більше для шкіри, більш така природня для неї. І допомагає активним компонентам
більш якісно вбиратися в шкіру, більш глибше вбиратися в шкіру. На всіх рівнях зволожує. До 24 годин має пролонгований ефект цього зволоження. Але ми пам'ятаємо, що чим далі ми користуємося, тим ми уходимо взагалі, ну не взагалі, але максимально уходимо від проблеми зневодненої шкіри. Ми позбавляємо від цієї проблеми. Також відновлює бар'єрну функцію. Всі ці засоби відновлюють бар'єрну функцію. Під час сну максимально відновлює шкіру і стимулює продукцію власного колагену. Знімає сліди втоми, знімає сліди стресу, освіжає. Така яскрава, спокійна, свіжа, молода шкіра, коли ви вранці просинаєтесь після використання цього крему або як крему, або як маски. Так? І далі, що стосується компонентів. По-перше, туди входить бекучило. Це високоефективна рослинна альтернатива ретинолу. Так? Бо ретинол, ви знаєте, да, під час вагітності не можна, під час годування грудю не бажано. Може в високих дозуваннях може подразнювати шкірку, дуже спокійно, можна вагітно. Можна готуючи маму. Він дуже стабільний в бекучило. Його основна дія антивікова, тобто попередження з віковим змінам шкіри, протидія віковим змінам шкіри. Він якраз працює на стимулювання у вироблення власного колагену. Стимулює вироблення еластину. Розгладжує зморшки, розгладжує тонкі лінії. Він не робить шкіру більш чутливою до ультрафіолету. Для всіх типів шкіри підходить. Підходить для шкіри з куперозом. І робить пружною, робить еластичною, робить, і працює ще на вирівнювання тону добре. Тобто на те, щоб одна освітлення пігментних плям. Ну, взагалі в нас є освітлювальна серія, яка працює конкретно на освітлення шкіри, але вирівнювання. Зменшення пігментації все одно буде працювати і бекучило також. Так? І здорове сяйво повертає природний блиск шкіри, так як ми говорили взагалі, що стосовно самої маски. Так? Далі, крім бекучило, входить колаген. Але колаген в нас тут гідролізований. Тобто, як казав, розрізаний, да? Бо молекула колагену, вона дуже велика і вона не проходить шкіру. Тут ми її гідролізували і вона більш маленька, дуже добре впливає взагалі на функціональний стан шкіри. Оці групи пептидів, на які розрізали, да, цей колаген, зумовлює його високу біологічну активність, зволожує шкіру, не дає шкірі також випаровуватися і чудово сприяє регенерації і відшкодування втрати амінокислот у шкірі. Чи такий, такий момент. І дуже любимий мій рослинний компонент – це центела азійська. Чудовий компонент. Він дуже зараз популярний і неспроста він такий популярний, бо дійсно дає чудові абсолютно результати, в нього так, ну, можна навіть сказати, що цілюща, да, сила, він чудово заспокоює, має загоювальну дію, має протизапальну дію. Тобто те, що ми казали, що маска знімає сліди втоми і стресу, то це в великій мірі і дія центели азійської. І вона також стимулює вироблення власного колагена, тобто те, що ми казали, що проколагенова маска. Взагалі засоби всі цієї серії створюють умови для підтримки власного каркасу цього колагенової еластинової шкіри і для вироблення власного колагену. Підтримує молодість нашої шкіри. Взагалі абсолютно чудова маска, вона дуже комфортна, вона дуже приємна, вона дуже гарна за результатом. Ну, ще й два в одному, так? Далі. І наступний наш засіб, наступний наш продукт
Та кожного одного, так? Ми і нічну крем-маску зробили, як креми, як маску, і для шкіри навколо очей, бо тут вона взагалі бомба поза своїм складом. Ми тут маємо кофеїн, так? Для судин, для того, щоб позбавлятися набряків, позбавлятися синців під очима. Ми в усіх засобах на це впливаємо. І також крем-маска також буде на це працювати. Тут у нас екстракт кінського каштану, також судини позбавлення від синців, екстракт зеленого чаю для тонусу, також любима моя центела азійська. І тут ми маємо кемідерм вежиталь, як і в інших засобах, і також абсолютно унікальний комплекс ультрафілінг-сфери німецькі, і маємо ми тут амізол-тріо, да? Зараз скажу, це французький компонент. Далі, вона така, я ж кажу, ця крем-маска просто бомбова за своїм складом і за своєю дією. Тобто це не просто красивий склад, а це абсолютно чудова дія. Також використовуємо щоденно як крем для зони навколо очей і губ, не да? Тут не тільки очей. І 2 рази на тиждень використовуємо як маску. Але якщо нічний крем-маска, то там ми цю маску ми можемо її в день робити, але можемо робити її і на ніч, да? Тільки промокаючи потім залишки. А що стосується шкіри навколо очей, то тут на ніч все-таки не робимо. Робимо краще десь в день або не менше, ніж годинки за дві до того, як лягаємо спати. Не взагалі максимально завжди не обтяжуємо шкіру навколо очей, тобто як маску, і потім лягти спати. Тут не потрібно, як крем вранці і ввечері, як маску десь, ну, хоча б це 2 годинки до сну, або в будь-який час на протязі дня. І що робить ця крем-маска? Ну, теж зволожує, теж підтримує бар'єрну функцію. Тут суперживлення, але чим вона відрізняється? Це суперживлення абсолютно без відчуття жирності і без відчуття обтяження шкіри. Тут такі використовуються спеціалізовані, спеціальні компоненти, оце якраз амізол тріо, що вона не дає от такого, знаєте, важкого, жирного чи якогось такого, не дуже комфортна, але дійсно суперживлення, суперзволоження, суперживлення, ліфтинг, ефект наповнення і таке виштовхування якби знизу, зморшок, так? Підтримує бар'єр, я сказала, також сприяє на підтримку відновлення колагено-еластинового каркасу шкіри і вироблення власного колагену. І, як завжди, для зони навколо очей, ну вона і для губ, да? Але що стосується для шкіри навколо очей, це зменшення набряків, зменшення припухлостей, темних кіл під очима, також позбавляє від слідів втоми і стресу. Заспокоює шкіру, зменшує подразнення. Так? Що, які тут зіркові компоненти, що буде в нас так феноменально працювати? Так? Далі. От я подивіться, будь ласка, що стосується зіркових компонентів. Це на слайді ви бачите те, що представляє сам концерн БАСФ. Я казала, що всі ці компоненти. Вони мають під собою, це не просто сказали, що воно так працює, це було проведене дослідження. І клінічне дослідження, і інструментальне дослідження, тобто дія цих компонентів, вона вся підтверджена самими виробниками компонентів, в даному випадку концерном БАСФ Німеччина. І ви бачите, що ви бачите? Я розкажу, що на цій картинці. Тобто ці ультрафілінг-сфери, це зневоднена гіалуронова кислота, зшита з натуральним полісахарідом. Тобто, ви бачите, в правому верхньому куточку, да, там зморшка, і такі маленькі, да, такі цяточки, такі маленькі кружочки. Це зневоднена гіалуронова кислота. Тобто вона низькомолекулярна, вона чудово проникає в шкіру, і там вона починає
забирати на себе ту вологу, яка природнім шляхом випаровується з нашої шкіри. Да? І, а вона її набирає на себе. Тобто, по-перше, менше випаровується, а по-друге, бачите, є нижча картинка, там вже такі більш великі, да, ці шарики, тобто вона набрала цю вологу і за рахунок цього прямо з дна виштовхує ці зморшечки. Тобто така дуже цікава дія і дуже, дуже дійсно вона дає дуже-дуже гарний ефект. Ви побачите цей ефект, він наочний абсолютно. Так? Тобто, ви бачите, там дегідрейтед, дегідрована кислота, а знизу регідрована, тобто відновлена влага. Причому, я кажу, вона забрала, не витащила звідкись, а зловила ту вологу, яка має виборолитись. Так, далі. І наступний ще компонент – це французький амезол тріо. Це мембранний біоліпідний комплекс, естрагований з соєвих бобів. І саме він дає, тобто абсолютно теж натуральний, має суперживільні властивості, але не дає, я кажу, такої дискомфортної, да, якоїсь жирності, важкості і так далі. Забезпечує захист, покращує власний водний баланс власної шкіри. Підходить для самих таких делікатних ділянок шкіри, тобто шкіра навколо очей, губи, чудово підходить. І як сам виробник пише, що залишає приємне там яке відчуття, що характеризується як з фосфоліпідним відтінком. Ну, для нас буде важливо те, що він живить, але не дає якоїсь важкості і жирності. Не липкий, не жирний і так далі. Тобто ці дві такі зірки просто. Особливо, що стосується цих ультрафілінг сфер, тобто це, ну, як філери дійсно такі натуральні. Так? Додатковими перевагами цієї і тих засобів, про які ми зараз говорили сьогодні, по-перше, всі три продукти є веган-формули. Тобто не тестувалися на тваринах, і не містять компонентів тваринного походження. Містять ультрафіолетові фільтри, сучасні, фотостабільні, які захищають від всіх, від цього спектру ультрафіолетових променів. Всі засоби мають зелений консервант, тобто абсолютно безпечна консервація всіх засобів. Вона безпечна і в плані захисту, і в плані того, які консерванти використовуються. Так? І що стосується рекомендацій? Взагалі, цю серію можна абсолютно всім. Ми не обмежуємо за вік. Можна вагітним, можна під час годування дитини. Підходить для всіх типів шкіри. Тобто, я кажу, ця серія, вона максимально універсальна. Ви, ну, ніколи з неї не прогадаєте, ніколи з неї не помилитесь. Тобто, вона підходить дійсно і приносить користь абсолютно, абсолютно всім. Все, да? Тобто рекомендації поза віком не обмежуємо, за типом шкіри не обмежуємо, вагітним годуючим мамам можна. Тобто ось такі три засоби. Про всю серію ми вже розібрали. Ви, я так розумію, вже з нею познайомились і маєте... По меншій мірі, ми маємо вже багато, велику кількість, тільки схвальних відгуків. Тому, хто ще не знайом, знайомтеся, використовуйте, розповідайте, пропонуйте і так далі, знайомте всіх з нею. Да? Дякую за увагу, про всю серію ми вже поговорили. Дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.